У Миколаєві російські війська вдарили по 5-поверхівці. Є загиблі та поранені серед мешканців будинку. Командир танка з позивним «Ізя» розповів про перші дні війни та свою службу на Миколаївщині. Подробиці у випуску. Нас на порядок менше, але ми на 2 порядки сильніші. Кулеметник із псевдо «Веселий» розповів про службу на південному напрямку. В будинку, куди прилетіла російська ракета вночі 11 листопада, проживав 16-річний Роман з мамою та відчимом. Він спав в одній кімнаті, батьки поруч. Да, я був в сусідній кімнаті, я не спав. Мене, отругали те, що я не спав, но Рома, мій отчим, підійшов, сказав, що прийшов спати. Я закінчив, все на комп'ютері, бо я обновляв. Потом, как только я начал ложиться спать, просто слышу взрыв. Я думал, что где-то вот там, тут, может, где-то, рядом было, потому что очень сильно тряслось. А потом я смотрю, я открываю дверь, пыль, оттуда. Я такой не понял, я смотрю, дырка, ничего нет, и обрыв. Я потом просто, я смотрю на обрыв, я не пытаюсь смотреть, я вижу людей, я зову маму, я ж не видел, может, там была целая комната. Я внушив коридор, друг обрушився просто і все. Внаслідок влучання російської ракети сімейна пара загинула, повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Місцева жителька Наталія від самого ранку чекала завершення пошуково-рятувальних робіт та сподівалася, що невістка жива. Я живу в цьому домі в кінці, в 4-му під'їзді, а тут моя невістка знімала квартиру на 5-му. Внук не пострадав, вийшло, що його кімната ціла. А вот невестку пока не могут найти. У меня сегодня день рождения. 34 года. Будем верить, что она жива. З-під завалів 5-поверхівки, де блокували 6 загиблих, ще одна людина померла у лікарні, повідомила речниця головного управління ДСНС у Миколаївській області Іляна Пацюк. В результаті ворожого обстрілу сталося руйнування 5-поверхівки з 5-го по 1-й поверх. Станом на 10-ту годину із-під завалів вилучено тіла 6 загиблих людей. Чи є інформація, що можуть залишатися люди ще під завалами? Ми перевіряємо усі варіанти, тому операцію не закінчуємо. Армія Російської Федерації ударила по 5-поверхівці із зенітно-реактивної системи С-300, повідомив пресовіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Пошкоджено також 5-поверхівки поруч. В них повилітали вікна та зруйновані балкони. На місцях працюють рятувальники та комунальні служби. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Збройні сили Російської Федерації протягом 10 листопада та в ніч проти 11 листопада обстріляли території громад у Миколаївському та Баштанському районах області. Зафіксоване влучання в промисловий об'єкт. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Миколаївському районі 10 листопада орієнтовно після 16:00 під російськими обстрілами була Шевченківська громада. Влучання зафіксовано по відкритій території, травмованих немає. 10 листопада орієнтовно о 20:00 армія Російської Федерації завдала ударів по території Мішково-Погорілівської громади, влучання по об'єкту промислової інфраструктури. Наслідки уточнюються, ніхто не травмувався. У Баштанському районі тривають обстріли населених пунктів Березнегуватської громади, що розташована на лінії розмежування. Вночі 11 листопада орієнтовно о 12:30 були обстріли території, прилеглої до одного з населених пунктів громади. Травмованих немає. У Первомайському та Вознесенському районах доба минула спокійно. Зенітними ракетами системи С-300 атаковано Миколаївську область. Зокрема, ворог бив по щойно звільнених територіях. В самому обласному центрі поцілив у багатоквартирний житловий будинок. Вже відомо про 7 загиблих, 2 поранених. Рятувальна операція триває. Наші підрозділи відпрацювали комплекс вогневих завдань протягом ночі, зокрема і по колонах ворожої техніки, і по місцям зосередження підрозділів окупантів. Втрати дорозвідуються. Втрати російських військ станом на 11 листопада. Особовий склад – близько 79400 осіб. Танки – 2814 одиниць, бойові броньовані машини – 5696 одиниць.
1817 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 205 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1505 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер, автомобільна техніка та автоцистерни – 4259 одиниць, спеціальна техніка – 159 одиниць, 16 кораблів та катерів, збито 399 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Недоцільно, так? Т-72 модернізації Б, вироблений в 73-му році, позивний «Ластівка». На ньому знищено вже 47 єдиниць броньованої техніки. Можливо, найуспішніший танк в Україні. Промодернізували по своїм котелкам, поставили рішутки, резину начепили, щоб більш забезпечити своє життя від кумулятивних снарядів. Прямий постріл до 4 кілометрів, постріл закритих позицій до 10. Точність танка на дистанцію 10 кілометрів 5 квадратних метрів. Я сам з Вінницької області, місто Жмеренка. У мене є наречена, батько, мати загинула, коли мені було 12 років. Я контрактник, я в 2020 році в лютому місяці, 13 лютого, підписав контракт. Тоді я хотів іти в розвідку, але не було місця, і попав в танкісти. Дві ротації це в нас були в Донецькій області, біля міста Бахмут, яке зараз в окруження попадає. Там проводились дві ротації. Перша ротація була 4 місяці, друга 8, а на третю ротацію нас мали відправити туди ж саме, але так співпало, що саме в той час нас перевели на Шарламовський полігон, де ми проходили навчання за новою американською програмою. Після чого, після закінчення навчання трьохмісячного, нас відправили на Кримський перешийок. Тоді вже ходили в інтернеті слухи, що Росія піде в наступ, що типу, це все буде. Ми ще в шутку собиралися до кучки і сміялися хлопців, які мають йти на дембіль в ближайші неділі, що казали, що зараз дадуть воєнний стан, будете служити довічно. Останній раз, коли ми про це шутили, це було 24 лютого в 3 часа ночі, перед тим, як нас почали бомбити з самольотів. Ми в той момент були біля населеного пункту Лазурне під берегом моря. Ми пішки вже відходили, бо не було як вибратися. Ми попадали в окруження. Саме в цей час бригада питалася пройти Чернотонівський міст. 28 лютого ми поїхали на базу хранення. Ми отримали 15 Т-72. А так як ми люди, які вчилися, ізначально у нас Т-64 танк, тільки потім уже по ходу війни ми вчили цей танк. А так як нас зараз іде стадія контрнаступу, нам потрібно подивитися, що противник буде робити в случаї, якщо ми поїхали. Тобто ми під'їхали до позиції ворога, скритно для нас, щоб нас не було видно, щоб не підбили. Ми пошуміли без пострілів, подивилися, як вони будуть реагувати на це. Потім починаються якісь мелкі артилерійські обстріли, мінометні, стрілкотня і тому подобне. І ми просто прощупуємо, а потім, коли прочитали його дії, наносимо удари. Люк виходить з правої сторони. Максимальна його швидкість по нашим попиткам його розігнати, це була 74 км на годину. Но це було по прямій дорозі, тобто по асфальту. По ґрунту в районі 50. В умовах бою танк рухається зі скоростю від 10 до 25 км. 22 снаряда. У нас виходить це боєкомплект першої лінії, а общий боєзапас 48. Ворог тікає, ворог боїться, ворог розуміє, що він не стримає нас. Звуть його у нас Брунька. Допомагає він нам в звільненні наших міст. Ітоків. Не підводи. Танки його бояться теж, але ну, танку треба знати, куди ним бити. А так, вся легко бронірована техніка при його вигляді, при його шумі починає роз'їжджатися в сторони. Танк, так, да,
Танк теж. Якщо знати, куди йому гепнуть, то буде тікати аж за милу душу. Про зброю, якою працює, не розповідає, лише те, що це допомога західних партнерів України. Загалом про роботу підрозділу каже. Настрій найкращий, самий позитивний, мабуть, за останній місяць. Взагалі ми зайняли поселки. Інтересні нам. Так що настрій дуже, наче нічого так. Після себе окупанти залишили жахливу картину, говорить Веселий. Села дуже розбиті. Села дуже розбиті. Одного села майже немає. Там так. Трохи є хати, пару хат там. Трохи того. Так взагалі одне село майже сплошні руїни. А друге, наче хати здалека було видно, що ще є. Руїни, смерть, невинні смертя, руїни, мусорки. Свині. Одним словом, у нас так не прийнято якось, я не знаю. У нас менталітет людей розчитаний, мабуть, на більш культурніше, навіть проведення свого времени на позиціях. У нас нема навіть таких срачів на позиціях, як у них. У нас частіше набагато. Після початку відводу російських окупаційних військ українські підрозділи рушили вперед. Займали посілки, які вони освободили, розмінірували стратегічний об'єкт, по якому ми можемо рухатися. І продвіження вперед. Я не знаю, що в них в голові, чого вони прийняли таку стратегію відступити повністю, але те, що нас порядком менше, да, але ми на два порядки сильніші. І міцніші, і б'ємо точніше, і сила духу у нас більша, ніж у них. Так що, те, що вони відступлять, ми займемо позиції свої і будемо вибивати їх далі. Впевненості під час бою додає колектив, говорить Веселий. Своїм підрозділом задоволений. Сила духа і мислі не теряються пацани, коли починається двіж. Пацани не теряються, пацани всі вступають в двіжуху і ніхто не розбігається. Оце саме основне таке, що всі рвуться вперед. Всі лізуть, всі рвуться вперед, ніхто не дає задню, і це підбадрює. Це підбадрює, навіть тобі не дає потерятися і йти з усіма вперед. Мріє Веселий якомога швидше поїхати додому до сім'ї і дітей. А до того, говорить, є робота. Та можна казати, що хочеш. Бачите, всі казали, що довго все це буде відбуватися, а вони хоп, а й отошли. Нема і два письма. Так що. Отошли трохи відсюди, а зараз ми їх ще трохи придавимо, вийдуть з Херсона, і там понесеться все, як по накатаній. Крим, Донбас, Луганськ. Все це буде. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина.